Де придбати натуральну косметику для літнього відпочинку? Звісно, у Центральному універмазі «Луцьк». Ів Роше пропонує засоби для догляду за тілом і обличчям. Побалувати себе свіжими або чуттєвими ароматами ви зможете у «Вікторіас Сікріт». Широкий асортимент якісної луцької косметики у «Містер Скрабер». Засоби для обличчя, тіла та волосся – все для ванни. Вишукані товари для догляду у бутіку «Органік Натураліка». Для професійних перукарів та майстрів манікюру широкий вибір товарів у «Віта Про». Завітайте у ЦУМ і придбайте якісну косметику на літо.